Усі роз'їхалися. Туне поїхала першою, нікому не було з нею по дорозі. Решта подалися гуртом. Колеса хлопчачих роверів лопотіли картонними закрилками. «Так», – озвався Дак, – «ото вже вечірка». «Еге ж», – підтримали решта. На перехресті друзі спинилися. Додому не хотілося, кортіло ще побалакати. Однак всі мовчали, бо не знали, що казати. «Мені час додому», – мовила Беата. «Мені не дозволяють залишитися на дворі після вечірки». «Мені теж уже час», – сказав Ейнар. «Можна тебе провести?» «Можна, мабуть». І вони покотилися униз вулицею. Ейнар – до червоного будинку, Беата – до жовтого. Обидва будинки стояли поряд, обгорожені червоним і жовтим парканом. Дак з кнутом зачекали, доки Беата й Ейнар зникли за порогом, хоч їм теж було в той бік. Хлопчики розуміли, що закоханим хочеться побути удвох. «Це правда, що вони хлопець і дівчина?» «Так», – відповіла Анна, – «вони обмінюються любовними листами». «І багато таких закоханих». «Трохи є», – озвався Йорген, і всі глянули на нього. «Ми…» Він мав, очевидно, на увазі Анну, бо інших дівчат серед гурту не було. Анна зашарілася. Вона уникала дивитися на Дага і Кнута, не зводила погляду з дірки на колготах із закривавленого коліна. Він відверто зізнався, що вони хлопець і дівчина, Анна і Йорген. «Але ж ти писав любовного листа до Елен», – здивувався Кнут. «Ні», – заперечив Йорген. «Елен теж таке сказала. Казала, що отримала від тебе листа. Тоді вона бреше, просто бреше». Анна мовчала. Вона ж бо знала, як усе було насправді. Фальшивий любовний лист. Ніхто не сміє про це довідатися. Ніхто. А надто Йорген. Бо тоді біди не минути. «Це треба з'ясувати», – сказав Кнут і так зиркнув на Анну, що вона аж стрепла. «Якщо це неправда, тоді я зможу написати їй зізнання у коханні». «Тільки я тепер залишусь без пари», – зітхнув Дак. «Тільки я». «Можеш взяти Туне», – запропонував Кнут. «Треба подумати». Настав час розходитися, бо тато Кнута вже вийшов на веранду. Кнут увійшов до білого будинку, а Даг – до блакитного. Вони залишилися самі на перехресті. Лише Анна та Йорген. Закохана пара. «Їм хочеться мати дівчину, а кого саме – байдуже», – озвався Йорген. «Еге ж», – відповіла Анна. Вона теж про це думала, а ще вона думала, якщо не Йорген, то ніхто, бо кохала його. «Провести тебе до розбійницького саду», – запропонувала Анна. «Як хочеш». І вони поїхали. Анна Люнде попереду, Йорген Рюге за нею. Подзенькували ключі Йоргена. «Дзень-дзень!» Гупала до колеса Аннина торбинка. «Гуп-гуп!» Лопотіли закрилки на колесах Йоргенового велосипеда. Біля воріт розбійницького саду вони злізли з роверів, Анна поклала торбинку на багажник. «Провести тебе додому?» «Як хочеш». Вони проминули ворота, рушили вгору стежкою. Анна попереду, Йорген за нею. У великому саду було сутінно й холодно. «То правду кажуть про Гельгу-розбійницю, ніби вона блукає тут примарою?» – запитав Йорген. «Гадаю, правду. Звідки знаєш?» Анна не знала, звідки. «Просто всі так кажуть». Вони простували вглиб саду поміж високими деревами геть від освітленого будинку. «А якщо це неправда? Якщо балачки про того вбивцю-розбійника вигадки?» – допитувався Йорген. Від тих слів обоє нараз зупинилися.
пригнулися і крадькома роззирнулися на всі боки. Далі пішли вже поряд, аж опинилися біля велетенського каменя поміж трьох височенних дерев. «Посидимо трішки», – прошепотів Йорген. «Посидимо», – тихенько погодилась Анна, бо коли навколо темрява, ліпше розмовляти пошепки. Вони вмостилися на холодному валуні. Було вже пізно, доводилося добряче мружитися, щоб бачити одне одного. Але додому не хотілося, вони були самі в розбійницькому саду. Йорген і Анна, лише удвох, сиділи тісненько на каменюці. У кронах дерев шелестів вітер, похрускували кущі, шурохотіла трава. Пахло інакше, ніж удень. І світ навколо бачився інакшим, грізнішим. Здавалося, ніби повсюди хтось ховається і, зачаївшись по темних закутках ззаду, підглядає за ними і прислухається до їхньої розмови. Ось зараз, цієї миті. Уле бачив убивцю. «Цить!» – шепнув Йорген і ризко обернувся. «Що там?» – похолола Анна. Щось почулося. «Що?» – Анна роззиралася на всі боки, виглядалася у темряву. «Що почулося?» «Мені здалося, ніби тут хтось є. Справді?» Обоє принишкли, прислухалися, а чулося хіба шарудіння гілля, листочків та вітру. Анна чула, як гупає її серце. «Знаєш?» прошепотів Йорген. «Я не вірю, що Гельгу розбійницю вбив однорукий бандит. Важко вбити людину, маючи лише одну руку». Про таке Анна не подумала. «Навіщо комусь убивати Гельгу?» – запитав Йорген. «Може, їй хотіли позбутися ті, кому вона обтинала коси? Тратити косу – це ж не смертельно. Як на мене, Гельга робила не те, що погано, а те, що вважала справедливим. Бо кохала сина священника і не могла вчинити інакше? Еге ж. Ніхто не знає, що насправді сталося, бо ж події відбулися у Франції. Може, вона й досі жива?» – мовив Йорген. «Хто знає?» Анна теж про таке думала. Може, вже й бабусею стала, якійсь французькій дитині. А якщо вона не померла, то не може блукати примарою у нашому саду. «Твоя правда», – зраділа Анна. «Вона класна. Мені подобається Гелька-розбійниця». «Мені теж». Довелося таки розходитися по домівках. Йорген провів Анну до воріт. «Тепер твоя черга писати любовного листа», – сказав він. «Так», – кивнула Анна. Вона збиралася написати його, щойно прийде додому. Вони ще трохи постояли мовчки, перш ніж попрощатися. «Не боїшся сама повертатися?» – запитав Йорген. «Хіба трішки», – зізналася Анна. «Якщо Гельгер-збійниця не загинула і не блукає примарою, то я вже не віритиму в страшного розбійника». «Я постою біля воріт», – запропонував Йорген. «Брязкатиму ключами, щоб ти знала, що я тут і не боялася». «Добре», – сказала Анна, сіла на велосипед і подалася додому. Вона переїхала ковзанку, спустилася донизу пустирем, проминула дуб, сусідські обійстя, дісталася свого зеленого будинку. Усю дорогу її супроводжувало брязкання ключів. Дзень-дзень. І стихло лиш тоді, як вона зачинила за собою двері. «Анно, де ти була? Ми вже хвилюватися почали!» Мама стояла в коридорі з татом і суворо міряючи її поглядом з голови до п'ят. «Поглянь, на кого ти схожа!» Анна мала б винувато потупити очі, але не змогла. Радість переповнювала її. «Ти ще мені посмійся!» – розсердився тато, підвищуючи голос. «Ми знаємо, що вечірка вже давно закінчилася. Нам мама Елен сказала.
Вона розповіла, що ви побилися, і ти, Анно, вдарила Елен у саме серце. Куди поділася радість? Де ти була? Запитала мама. Проводжала новачка з нашого класу додому. Якого новачка? Йоргена Рюге. Йому було моторошно повертатися самому, бо він мешкає в розбійницькому саду. Потім ми ще трохи побалакали. Навіть чути про таке не бажаю, сказала мама. Ми навіть чути про таке не бажаємо, Анно, сказав тато. На дворі вже надто пізно, щоб тинятися бозна де з самотою, ніяк не заспокоїлася мама. Я була не сама, а з Йоргеном. Але без дорослих, заперечила мама. А це небезпечно, додав тато. Тато з мамою майже кричали, і їхні голоси відлунювали Анні в животі. Я не вірю в розбійника, оборонялася Анна. У якого розбійника? Злякалася мама. Розбійника? Перепитав тато. Уле бачив розбійника в розбійницькому саду. Уле! Гукнула мама. Уле! Услід за мамою гукнув тато. А! Відізвався. Він вечеряв на кухні. З цим треба негайно закінчувати, зітхнула мама. Навіщо ти залякуєш менших від себе? Суворо запитав тато. «Ти вже надто дорослий для таких дурниць!» – дорікнула мама. «Час уже братися за голову!» – підтримав її тато. Батьки дуже гнівалися. Мама з татом стояли у дверях кухні і гнівно дивилися на Уле, який сидів за столом у своїх жовто-зелено-смугастих штанах. «Може, вони забули про Анну в коридорі?» Анна тихцем прокралася до своєї кімнати і зачинила за собою двері. Вона зняла з себе брудний одяг і пірнула під ковдру з таємним щоденником. Не мала бажання ні помитися, ані почистити зуби, хоч наступного дня мала йти до стоматолога. Їй хотілося лише одного – невилазно сидіти в своїй кімнаті, сховавшись під ковдрою. Знизу долинали сердиті голоси. Їм було на що сердитися. «Ти домашнє завдання, до речі, зробив?» – гриміла мама. «Мені здається, ти ніколи не готуєшся до уроків», – вторував їй тато. Анна розгорнула щоденник і почала писати любовного листа. «Любий Йоргене, я кохаю тебе. Так радісно бути закоханою парою. Я вважаю, що закохані думають часто однаково. Оле розповів мені про розбійника-вбивцю, щоб нас налякати. Не вірю, що розбійник існує насправді. Треба з'ясувати правду про Гельку-розбійницю. А якщо церковне срібло сховане під каменем у садку, уявляєш? Посидимо там і завтра. Чому твоя сестричка називається Павлова? Сподіваюся, в відповіді найскоріше. Щиро, Анна». Анна видерла списаний аркуш зі щоденника і поклала цидулку в ранець. Там він лежатиме наготові до завтра. Мама і тато вже не гнівалися. Вони чимненько постукали в двері її кімнати. «Можна побажати тобі на добраніч?» «Можна». Мама з татом відчинили двері і увійшли. «Ми ще не пересердились на тебе за те, що так пізно повернулася додому», – сказав тато. «Ти дивно поводишся останнім часом», – докірливо мовила мама. «Я ніяк не збагну, в чому справа? Ми ж із татом не змінилися?» «Ні». «Як було на вечірці?» – запитав тато. Він дуже не любив, щоб його родина лягала спати розсвареною. «Чудово. Скоро й мій день народження, пам'ятаєш?» «Звісно, Анна шила для тата подарунок. Фартушок, щоб той мав у чому грилювати м'ясо». Тато з мамою заспівали їй колискову, дали цьомчик на добраніч і пішли спати. Анна чула, що Уле вже ліг. Він розстелив ліжко, відчинив вікно і вимкнув світло. Цікаво, уже спить чи ще ні? До Анни сон ніяк не йшов.
Вона думала про Гельку-розбійницю, про Павлову, про бандита-вбивцю. Чи Уле справді бачив його? Треба конче це в нього вивідати. Анна вислизнула в коридор і обережно відчинила двері до брата. «Уле!» – тихо покликала вона. «Що хочеш?» – сердито буркнув Уле з темряви. «Вимкни світло. Хочу тебе про щось запитати». «То питай так, дурна гузко!» Анна стерпла. Уле злився на неї, а коли він гнівався, то ставав непередбачуваним. Міг утнути все, що завгодно. Ану ж влаштує гармидер у її кімнаті, або обмовить на весь світ, чи порозмальовує прибаченими дамочками книжки, або... З Уле приємніше було мати справу, коли він не сердився. Тоді брат міг розповісти багато нового і незнаного, такого, чого навчився у школі. «Ти направду бачив розбійника?» «Де ще я таки бачив? Та звідки мені знати, чи то був розбійник?» «Але ж ти казав...» Уле відвернув голову до стіни. Анна стояла на порозі, їй теж не хотілося лягати спати посвареною. «Чого ти такий злий, Уле?» «По-перше, – рявкнув брат, підводячись, – я не злий. А по-друге, ти справжнісінька гум'ямбра!» «Гум'ямбра?» «Це французькою». Уле нараз дуже запишався собою. Він значно більше знає за свою сестричку. Он де французьку в школі вивчає. «Яке гарне слово! Ти такий розумний, Уле! Знаєш набагато більше за мене!» – схитрувала Анна. «Ну, так», – трохи зніяковів Уле. Він уже не сердився. «Уле, а ти все знаєш по-французькому?» «Майже». «А як сказати, коли когось кохаєш?» «Кохаєш?» «Угу». «Je t'aime». «Що?» «Я тебе кохаю. Je t'aime». «Je t'aime?» «Саме так. А навіщо тобі це знати?» «Ми з Йоргеном закохана пара». «З Рюге?» «Так, ми цілувалися. Я його кохаю». «Малявки не можуть закохуватися». «Я можу. Усередині в мені все так тремтить, як у тій пісні, яку ми слухали на уроці музики. Щиро правда?» «Як тремтить?» «Отак десь глибоко у крові». «У крові?» «Так, кров холоне, наче від страху, і стає гарячою, немов від радості, тільки водночас». «Ну, таке точно буває лише з дівчатами. Хлопці – не дівчата, принаймні у 7 класі». «Але Йорген відчув те саме». «Він теж тремтить?» «Так, глибоко всередині, і думаємо ми однаково». «Он як?» Уле вже не сердився, але ніяк не міг збагнути, що воно таке закоханість. Він був зовсім не такий, як Йорген. Анна повернулася до своєї кімнати і шмигнула під ковдру зі своїм щоденником. «Je t'aime», – написала вона. «Je t'aime, я тебе кохаю». Знайшла в щоденнику приспів до пісні, яку вона слухала на уроці музики, і подумки перечитувала. Перегорнула нову сторінку, намалювала на чистому аркуші Йоргена його очі й веснянки, потім намалювала себе без косичок з короткою зачіскою, намалювала, як вони цілуються. А тоді згорнула зшиток і вимкнула світло. Час засинати, бо завтра рано вставати, ще треба встигнути зробити домашні завдання перед візитом до зубного лікаря, до початку шкільних занять. Анна притулила долоню до губ і поцілувала. Уявила, що то Йорген. «Je t'aime», – прошепотіла тільки йому. «Je t'aime». За цими словами промовляла Гельга-розбійниця до священницького сина у Франції.
От чи цими? Анна знову потягнулася до нічника, взяла до рук щоденника і написала: «Коханий Боже, чи жива Гельга розбійниця? Чи існує на світі її убивця? Дай мені відповідь у вісні». Дівчинка вимкнула світло. Вона тулила долоню до губ і вдивлялася в темряву. Вікно стояло відчинене, штори не повністю затуляли його. Збоку виднілася шпарка, темний просвіт. Хтось там майнув? Щось почулося? Хто там за вікном? Анна навпомацки сягнула за щоденником і написала: «Можеш не відповідати». І тоді нарешті змогла заснути. Анна проспала. Приготувала домашнє завдання, вже не встигла і дуже спізнювалася до стоматолога. Навіть поснідати не мала часу. Зате в поспіху забула про свій страх перед зубним лікарем. Вона мала лише одну дірку в зубі, хоч і не почистила зуби з вечора. Лише одну. Весь час, доки лікар дзищав бормашиною, Анна думала про Йоргена, про поцілунок у садку Елен, про лист, який лежав наготові в шкільному ранці, і не помічала болю. У школі Анна не заходила до класу, бо ось-ось мав пролунати дзвоник на перерву. Вона пошукала на вішаку Йоргенову куртку, щоб покласти йому до кишені листа, але куртки не було. На дворі так потепліло, що ніхто не вдягнув курток. Що ж, покладе потім цидулку в розбійницькому саду, як просив Йорген у своєму листі. Анна сиділа на подвір'ї, величезному пустельному шкільному подвір'ї. Вона привіталася з подвір'ям, згадавши, як учора лежала тут до лілиць на східцях і читала любовного листа. То було так давно! Лише навесні можна лежати з животом на сходах чи сидіти в шкільному дворі, не боячись ні холоду, ні мокрості. Приємно побути на самоті, доки ще не висипали на двір школярі. Можна подумати. Анна думала про Йоргена. Ось скоро він вийде зі шкільного будинку в своєму білому плетеному светрі. Може, підморгне їй, бо ж вони закохані. Нарешті задзвонив дзвоник. Анна чула, як школа нараз заклекотіла. Ожила, сповнилася гармидером, з усіх виходів з вересками, гуками та сміхом висипали юрбою школярі. Подвір'я умить заповнилося, годі було когось розгледіти. Раптом вона почула знайоме брящання ключів. Дзень-дзень. Йорген. Але того дня він мав на собі не білий, а зелений светр. Чого б це? Побачивши Анну, Йорген не підморгнув, а відвернувся. Побіг на інший край подвір'я і зник їй з очей. У шлунку прикро засмоктало. Навіть у стоматолога не було такого відчуття, хоч і мало б бути. Підійшла Беата, якась дивна на вигляд, сумна. «Що трапилося?» – запитала Анна. «Погані справи», – сказала Беата. «Риб, риб». «Погані?» «Жахливі справи! Я аж мало не плакала!» «Та кажи вже!» «Та... Ейнар не захотів бути твоїм хлопцем?» Анна згадала, як Беата вчора гладила її по голові після бійки. Вона захищала її, сказала, що п'ятеро проти одного – це нечесно. Вона погладила рудоволосу голівку Беати. «Бідолашна! Це ти бідолашна! Я? Так! Та що таке?» Анну, немов морозом, обсипали від страху перед невідомою загрозою, великою загрозою. Щось з Йоргеном. Жодного сумніву. Він навіть не глянув на неї. І светр інакше одягнув. Не білий, а зелений. «Я розповіла Ейнарові про фальшивий любовний лист», – зізналася Беата.
бо ж ми закохані. А він розказав Кнутові, щоб потішити його, що тепер Кнут може стати хлопцем Елен. А Кнут переповів Елен, аби вона знала, що Йорген кохає не її, а тебе. А Елен все розказала Йоргенові. Йоргенові? І тепер він більше тебе не кохає. Анна стерпла. Крижаний холод розлився жилами аж до кінчиків ніг. До пучок пальців пронизав кожну волосинку. Вона ніби заледеніла зсередини. Її замлоїло. У роті все ще відчувався присмак свіжої пломби. Анна була ледь жива. Вона сказала про це Йоргенові? Так. І він більше мене не кохає? Ні, він так сказав. Якщо так, то ні. Анни на уроках ніби й не було. Вона принишкла, сиділа за партою. Усі перерви вони удвох із Беатою просиджували на сходах. Йорген жодного разу не глянув у її бік. Мовчки проходив повз неї. Він грав у лови, стояв із хлопцями під велосипедною коморою чи біля смітників поряд з Елен. Елен із довгими світло-жовтими стрічками в кінському хвості. А коли дзвоник кликав на урок і Йорген опинявся поблизу, він просто не звертав на неї уваги, ніби ніколи й не знав. Він дуже розгнівався за фальшивого листа, за те, що Анна написала його нібито від Йоргенового імені, хоча насправді такого не було. «Тепер він захоче подорожувати з Елен? Подружитися?» – запитувала Анна Беату. «Ні, він нікому не хоче бути коханим, якщо так склалося». «Я мушу йому все пояснити», – сказала Анна. «Ми повинні розповісти, навіщо так вчинили. Може, він зрозуміє і більше не гніватиметься? Він же писав, що кохає мене, а давня любов ніколи не ржавіє». Того дня Анні знову довелося залишитися після уроків у школі. Учителька виявила, що вона не виконала домашнього завдання і дуже розлютилася. «Я вже казала, я вже не раз казала тобі, Анно Люнде», – дорікала вчителька. «Я не розумію, у чому річ. Ти ж маєш таких добрих батьків, милих сестричок і чемного брата, таких щирих друзів, а сама... Нема тобі прощення, Анно!» Анна вибухнула плачем, несподівано. Аж все тіло здригалося. Вона навіть не намагалася стримати ридання. Це понад її сил було. Рвалася з горла плач. Анна впала на парту. Парта миттю змокріла. Сльози навіть скрапували на підлогу. Вона не могла сидіти в класі. Їй хотілося втекти зі школи, втекти від учительки. Хотілося посидіти під дубом і виплакатися на самоті. «Анночко», – голос учительки пом'якшав, – «щось сталося? Щось таке, про що я не знаю? Гаразд, іди додому, але пам'ятай мої слова». Анна вискочила з класу, перебігла подвір'ям до дашка велосипедної комори, зняла замок зі свого велосипеда і хутко поїхала геть. Сльози й далі котилися з очей. Мокре личко мерзло на вітрі. За сльозами вона ледь бачила дорогу. Вона була люта на Елен, страшенно, жахливо, чорно люта. Це вона всім розпотякала, це вона все зруйнувала. Анна під'їхала до дуба, сіла під деревом, щоб поплакати, але плакати раптом перехотілося. Вона вийняла з ранця таємний щоденник і видряпалася на свою улюблену гілляку. Там її ніхто не побачить, зате вона могла бачити все навколо. У полі зору нікого не було. Дітлахи сиділи вдома і наминали канапки з полуничним варенням.
Анна розгорнула щоденник і перечитала свій план дій на першій сторінці. Невиконаними залишалися два пункти. Четверте – обстригти Елен її кінського хвоста. П'яте – з'ясувати, що означає ім'я Павлова. Час виконати задумане. Обтяти хвоста. Негайно. Треба тільки зайти додому за ножицями. Удома Анна поцікавилася у мами. Мамо, що таке Павлова? Канапки з варенням не хочеш? Ні, я не голодна. То що таке Павлова? Треба питати, хто така Павлова, сказала мама. Одна жінка, балерина. Вона померла. Балерина? Так, вона танцювала в балеті «Умираючий лебідь». Надзвичайна танцівниця. Умираючий лебідь? Так. А ще? Що ще, Анна? Ще розкажи про Павлову. Вона була неймовірно талановита. Не така, як усі. Коли танцювала, глядачі плакали. Але звідки така цікавість до Павлової? Я більше нічого про неї не знаю. Хочеш довідатися більше? Подивись в енциклопедії. В енциклопедії було написано таке. Зачаровувала своїм особистим магічним сяйвом. Втілення у танці «Умираючий лебідь». Привертала увагу до свого мистецтва. Анна не все розуміла, але дещо таки збагнула. Мама Йоргена, як і вона, мріяла стати балериною і танцювати «Умираючого лебедя». Так, щоб усі плакали. Може, саме тому вони з Йоргеном однаково думали. Потім Анна пошукала статтю про Гельгу-розбійницю, але про таку постать в енциклопедії нічого не згадувалося. Під рубрикою «Гельга» теж нічого не знайшла, бо не знала її прізвища. Може, запитати маму? Може, мама щось розкаже, якщо обережно її випитати? «Мам!» «Що?» «Ні, Анна». Ні Анна, ні Уле ніколи нічого не розповідали мамі про розбійницький сад, про свої розвідини в покинутому будинку, про те, як їм там вижалися і наганяли страху примари, не кажучи вже про зізнання татові чи вчительці. Ті просто би висміяли б їх і заборонили туди ходити. Ніхто не розпитував своїх батьків про розбійницький сад, окрім Кнута. Кнут наважувався випитувати лише свою бабусю. «Мам, а що це за історія про Гельгу-розбійницю?» «Гельгу-розбійницю?» «Так, про ту, що мешкала в розбійницькому саду». «Ой, темна історія, не думай про те». А Кнутова бабуся завжди відповідає на запитання. «Клята бабуся!» Ніяк не забуде. Нема чим забивати собі голову. Воно не даватиме мені спокою, доки не довідаюся правду. Про неї нічого не сказано в енциклопедії. То просто собі звичайнісінька історія. Яка звичайнісінька історія? Наполягала Анна. Гельга-розбійниця і справді була трішки дивною дівчинкою. Дуже емоційною. Вона шалено закохалася в Тургейра Станга, сина священника. І обрізала коси дівчатам? Те-те-те. Вона обрізала косу Кнутовій бабусі. То трапилося дуже-дуже давно. Не варто про це згадувати. Обрізала косу бабусі Кнута? Але ж світ не завалився. Негоже б звати бідну дівчинку розбійницею через якусь там обрізану косу. Це все вигадки Кнутової бабусі, яка ніяк не забуде про свою косу. Проте Гельга Стурюстен була неймовірно закохана. А закохані часто вдаються до невмотивованих вчинків. Колись сама таке спізнаєш. Іноді люди вигадують бридкі історії про тих, хто не схожий на них. Надто коли тієї людини немає поряд, і вона не може оборонитися.
То Гельга померла? Звідки ж мені знати, Анночко? Я і так вже наговорила тобі купу всього. Кнутова бабуся каже, що вона блукає примарою, хоче помститися. Дурниці, примар не буває. Не забувай собі голову, Анна. На вечерю буде гороховий суп. Ти ж любиш гороховий суп, правда? Скоро сядемо вечеряти. Я ще піднімуся до своєї кімнати, сказала Анна. Вона сіла за письмовий стіл, довго так сиділа, без руху. Чула, як повернувся з роботи тато, відчувала запах готового супу, отже скоро її покличуть вечеряти. Анна хотіла трішки посидіти перед вечерею на кухні, разом з татом і мамою, задобрити обох, щоб не лаялись, коли вона відмовлятиметься від супу. Бо нині був такий день, що вона може розплакатися від будь-якого сердитого слова, голосно розридатися, і тоді ніхто не зуміє її розрадити. Мама сиділа за столом, гортаючи рекламну брошуру з картинками різних штучок, які можна купити за знижкою. «У тата скоро день народження», – сказала вона, підморгнувши Анні. «Може, хочеш ось таке на подарунок?» – запитала мама, кладучи рекламний проспект перед татом. На великій світлині були зображені фартухи для грилю у різних кольорах. Мама усміхнулася Анні і знов підморгнула. Вона знає, що Анна шиє такий фартух на уроках рукоділля. «Хе, ні, не хочу», – пирхнув тато. «Навіщо мені фартух для грилю?» Він відсунув рекламку набік. Мама розгублено глянула на доньку. Анна підхопилася і втекла до своєї кімнати. Їй уже не хотілося сидіти на кухні з мамою і татом. Немає що робити в їхньому товаристві. Вона поклала ножиці щоденник до торбинки. Чула, як батьки шепочуться за дверима кухні. А тоді тато покликав її лагідним голосом. «Анночко, мені треба вийти», – відповіла вона. «Я трохи погуляю». Анна відчинила двері і вийшла в коридор. Тато сидів за столом з рекламною брошурою в руках. «О», – сказав він тієї миті, як Анна проходила повз нього, – «саме те, чого мені так бракує, отакого чудового фартуха». І тут Анна розплакалася. Плач вибухнув так несподівано, що вона не зуміла його перехопити і затамувати. Дівчинка збігла вниз сходами, відімкнула велосипед, стрибнула в сідло і гайнула з подвір'я. «Анна!» – гукнула мама. «Анночко!» – гукав тато. «А вечеряти? Я маю на десерт млинці! Анна! Анна!» – гукала мама з вікна. Але Анна щодуху мчала геть. «Вони нічого не розуміють! Вони нічогісінького не розуміють! Вони не розуміють, що справа зовсім в іншому!»